Дітки з Мукачівського центру дитячої та юнацької творчості співали гостям та жителям нашого краю українські колядки, даруючи можливість всім довкола насолодитися казковою атмосферою, створеною дитячими голосами. Відвідати захід прийшли люди з усього міста. Та головними гостями свята залишилися батьки, які прийшли підтримати своїх діток. Бере дуже за душу, що плакати хочеться. Дуже гарно, тут вже моя внучка, я дуже рада, знайомих багато. Бере за душу. Дуже гарне свято у нас, дитина виступала на цьому святі. Ми дуже вдячні організаторам, які в такий час зробили гарне свято дітям і нам. Гості заходу розповідають, що дуже раді тому, що навіть попри війну закарпатці продовжують дотримуватися традицій та змалечку прививають дітям любов до свята. Я прийшла подивитися виступ своєї внучки, але діточок багато, всі вони дуже гарно виступали. Нам дуже подобається, що наші діти, наша молодь, внуки зберігають наші традиції, наші закарпатські колядки, українські колядки, новітні. Співають різні, навчилися гарно, гарно повиступали. Дуже їм за це дякуємо. Особливим це свято було не тільки для гостей, а й для маленької колядниці, для якої вся сім'я влаштувала зворушливий сюрприз, подарувавши можливість зустріти та обійняти свого батька, який довгий час захищав кордони нашої країни. Сьогодні у нас радість, і її тато повернувся трохи додому із війни. Ми всі хочемо, щоб скоріше відбулася наша перемога, щоб ми всі перемогли і вже колядували під мирним небом. Всі гості свята підтримували родину воїна бурхливими оплесками, радіючи за сім'ю, яка після довгої розлуки нарешті змогла об'єднатися. Коли ще поздоровили, проздоровив військовий, то зовсім захотілося плакати, він від радості якась така приємна нотка. У наш час, коли українців намагаються розділити, нав'язати чуже, переконати, що у нас нема власної історії, традиції Різдва є особливо важливими для українських родин. Тому, незважаючи на всі події в Україні, ми й надалі зберігатимемо наші традиції.